на каналі АТР. Я Христина Стець. Вітаю вас і далі говоримо про найважливіші теми і події станом на цю годину. І ми продовжуємо згадувати доленосні для Криму події 2014 року. 28 лютого на території півострова слідом за втаємниченими спецпризначенцями відкрито з'являються російські військові. Гелікоптери, не криючись, розсікають небо над Кримом. Аеропорти захоплюють зелені чоловічки без розпізнавальних знаків. На захист незалежного кримсько-татарського каналу АТР виходять добровольці, а в Севастополь приїздить одіозний Владимир Жириновський та обіцяє кримцям щасливе майбутнє у складі Росії. Тож яким був останній день тієї гарячої зими, далі без коментарів. Находимся мы здесь в аэропорту, чтобы соблюдался общественный порядок. Крымского местного референдума 25 мая о придании статуса автономной республики Крым как государственного в составе Украины. Мы не признаем незаконным образом сформированное правительство Крыма. Россия окажет любую помощь вам, моральную, политическую, экономическую. У вас всегда будет газ, у вас всегда будут миллионы русских туристов. Мир найти. Вот сегодня мы с вами должны найти этот компромисс. Минуточка, послушайте. Я сегодня... У нас мир, здесь мир, у нас нормально. Вирок Сулейману Кадирову так званий Феодосійський суд оголосить завтра. Його судді мають зачитати о 10 ранку за кримським часом. Під час сьогоднішнього засідання прокурор вимагав 3 роки позбавлення волі умовно для члена регіонального меджлісу, якому окупанти закидають сепаратизм. Також сторона обвинувачення хоче заборонити Сулейману Кадирову займатися публічною діяльністю впродовж 2 років. 2 роки тому в одному з коментарів у Фейсбук Сулейман Кадиров написав, що Крим – це Україна. Ставленики Кремля на окупованому півострові одразу ж назвали це замахом на територіальну цілісність Росії і сфабрикували чергову справу про сепаратизм. Основное, что они хотят достичь, это дополнительное наказание в виде 2 лет запрета заниматься какой-либо деятельностью в сети интернет. То есть, попросту говоря, они хотят заткнуть ему рот. Дважды меня судья останавливала в последнем слове, где я хотел показать, насколько агрессивно ведет себя Россия в отношении наших соотечественников, крымских татар, соблюдающих мусульман. Вот на завтра назначено, значит, оглашение приговора. Никто из нас иллюзий не питает. Мы уверены в том, что это будет, конечно же, обвинительный приговор. Дай Бог, чтобы я ошибался.
А далі про ялтинську справу про так званий тероризм. Сьогодні по обіді у Ростові-на-Дону знову засідатиме Північно-Кавказький військовий суд. На лаві підсудних 6 незаконно вивезених до Росії кримчан. Емір Усеїн Куку, Арсен Джепаров, Муслім Алієв, Рефат Алімов, Інвер Бекіров та Вадим Сірук. Їм усім російські окупанти закидають причетність до організації Хізбут Тахрір, яку Кремль назвав терористичною і заборонив. Як стверджують адвокати, звинувачення проти їхніх підзахисних фактично тримаються на показах якихось таємних свідків і одного силовика-перебіжчика Олександра Кампанєйцева. Після анексії Криму він зрадив українській присязі і з лав СБУ втік до ФСБ. Саме його допитували під час минулих засідань так званого суду в Ростові. А на сьогоднішньому засіданні, як очікують захисники кримчан, окупаційний прокурор буде оголошувати матеріали сфабрикованої справи. Прокурор будет оглашать материалы уголовного дела в отношении ребят, а именно характеризующие материалы. Не будут сегодня допрашивать свидетелей в связи с тем, что адвокат Ладин и адвокат Курбединов Эмиль Махсудович не смогут явиться в заседание, так как будут участвовать в Феодосии в прениях по Сулейману Кадырову. А тим часом сьогодні підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму відхилив апеляційну скаргу учасника одиночного пікету Рустема Усманова. Кримський татарин намагався оскаржити 10-тисячний штраф, який наклав на нього суд першої інстанції. Утім, суд, як і у випадку кількох десятків попередніх слухань, до доводів захисту не дослухався. Зачитывая решение свое, опирался на те материалы, которые к моему доверителю никакого отношения не имеют. Это раз. Второй момент. Решение шаблонное. Как обычно, там минут 20 зачитывали, приводили какие-то нормы. Опять-таки, повторюсь, к моему доверителю никакого отношения не имеющие. На захист Ханського палацу під таким гаслом організувала флешмоб «Кримська солідарність» і закликає взяти в ньому участь усіх, кому не байдужа доля культурного спадку кримсько-татарського народу. Натхненником флешмобу стала Ельмас Акімова, яка минулими вихідними в Бахчисараї вийшла на одиночний пікет на захист Хан-Сараю від російського вандалізму. Тих, хто хоче продовжити справу сміливої дівчини, «Кримська солідарність» закликає публікувати на своїх сторінках у Фейсбук відеозвернення або фото на підтримку Ханського палацу з хештегами, які ви просто зараз бачите на екрані. Першими, хто відгукнулися на заклик приєднатися до флешмобу, стали дружини кримських політв'язнів Емір Усеїна Куку та Сейрана Салієва. Жінки опублікували фотографії своїх чоловіків на території Ханського палацу, зроблені ще за часів їхнього вільного життя. Мешканців Криму залякують, аби забезпечити явку на незаконних виборах президента. Про це у своєму Фейсбук повідомив заступник голови Меджлісу Наріман Джелял. Йдеться про те, що працівники пошти, місцевих адміністрацій, житлово-комунальних підприємств опитують людей, чи братимуть вони участь у майбутніх незаконних виборах. За неявку працівникам бюджетної сфери погрожують звільненням з роботи, мешканцям сіл – невидачею різноманітних довідок. А тим часом із закликом запобігти проведенню незаконних виборів президента Росії в Криму вже завтра може звернутися Верховна Рада до міжнародної спільноти. Про це заявив голова парламентської фракції «Народний фронт» Максим Бурбак. Він наголосив, що Крим український, а відтак проводити там вибори Росія не має права. Це суперечить усім міжнародним та світовим нормам. Ці вибори нелегітимні, і результат їх буде такий самий – нелегітимний. Вже зараз їх підготовка супроводжується систематичним і масштабним порушенням прав людини, репресіями проти місцевого цивільного населення, вбивствами, тортурами, депортаціями на території Російської Федерації. Ці злочини кремлівської верхівки треба зупинити. Так звану кримську весну робили наркомани, а у самопроголошеній кримській владі – справжні бандити. Про це в інтерв'ю одному з місцевих видань окупованого Криму розповів колишній ополченець Тимофій Денисюк. Він визнав, що в ополченні навесні 2014 року були зеки та наркозалежні, а до влади на хвилі подій 2014-го у Криму прийшли лише представники так званої сім'ї. Ополчення ж самопроголошена влада зробила банальним інструментом віджиму майна у незгодних. Здесь мы вздохнули и подумали, вот пришла Россия, значит будет все по-другому. Будет меньше коррупции, будет больше свободы, да, там будет так, будет этак. Мы возвращаемся домой. А в конечном итоге мы оказались в ситуации, которая была даже хуже, чем при Украине. У нас реальный бандитизм во власти.
И ополчение, которое было призвано в момент Крымской весны остановить этот бандитизм, к сожалению, стало инструментом этого бандитизма. Бути напоготові, бо нагрянути з обшуком у Криму тепер можуть до кожного. Кримська правозахисна група підготувала перелік інструкцій, як потрібно поводитися і що саме знати, якщо на порозі вашого помешкання з'являться так звані силовики. Про це координатор групи Ольга Скрипнік напередодні розповіла проекту «Крим реалії». Поради правозахисників прості. Потрібно добре знати свої права, не впускати добровільно так званих силовиків до своєї оселі, пам'ятати про те, що ви можете замінити понятих. А в райвідділку без пред'явлення звинувачень вас можуть тримати всього 3 години. Також правозахисники рекомендують ставити паролі на усі свої гаджети, а також обов'язково мати під рукою контакти незалежних адвокатів та правозахисників. Минимум заручитесь телефонами и контактами правозащитных организаций или адвокатов. Как показывает практика, если вы успели проинформировать, то больше шансов, что успеют включиться те же самые адвокаты, даже если вы не успели сами им позвонить, включатся правозащитники, приедут журналисты, как минимум вам не дадут просто-напросто исчезнуть, подключатся соседи. Увы, мы знаем, что обыски заканчивались не только обысками и не только задержанием, а люди на какой-то период вообще пропадали, как Ренат Параламов. Площа Бориса Німцова, 1. Таку адресу тепер матиме російське посольство у Вашингтоні. Вчора у річницю вбивства відомого опозиційного російського політика вулицю офіційно перейменували. Церемонію перейменування відвідали члени Конгресу США, представники Держдепу, законодавчих зборів Вашингтона і адміністрації, російська діаспора, а також донька Німцова Жанна. Рішення про перейменування цього місця міська рада Вашингтона ухвалила одноголосно, зазначивши, що цей крок символізує прихильність міста до демократії. Ця вулична табличка безпосередньо напроти посольства Росії служитиме постійним нагадуванням Путіну та його прихильникам, що вони не можуть використовувати насильство, вбивства та залякування, аби змусити замовчати голоси свободи та непокори. Борис Німцов присвятив життя боротьбі за вільну та демократичну Росію. Він був сміливим критиком корумпованого режиму Путіна, його вторгнення до України, що врешті-решт привело його до трагічної долі. Посилити співробітництво між Україною та Сполученими Штатами у сфері кібербезпеки планують в американському Сенаті. Відповідний законопроект там зареєстрували напередодні, повідомляє посольство України в США. А мета документа – допомогти Україні в удосконаленні власної стратегії кібербезпеки. В першу чергу це стосується комп'ютерних мереж органів державної влади. Неабияка увага приділяється також зменшенню залежності України від російських інформаційних та комунікаційних технологій. І посилити відповідальність за адміністративні правопорушення на кордоні. Напередодні народні депутати внесли зміни до закону про прикордонну безпеку. Тепер спроба перейти кордон поза пунктом пропуску чи за підробленими документами коштуватиме від 3,5 до 8,5 тисяч гривень. Повторне порушення потягне вже на понад 13-тисячний штраф. Також прикордонники отримали право розглядати справи щодо порушення порядку в'їзду-виїзду на тимчасово окуповану територію України. А іноземцям, які незаконно перебували на тимчасово окупованій території та в окремих районах Донецької та Луганської областей, прикордонники можуть взагалі заборонити в'їзд до України. Цей проект значно посилює Державну прикордонну службу в питаннях протидії адміністративним правопорушенням, які вчиняються як на державному кордоні України, так і в межах тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та тимчасово окупованої території в Донецькій та Луганській областях. Обшуки у Севастопольському уряді. Напередодні так звані силовики нагрянули з обшуком до тамтешнього головного управління споживчого ринку та ліцензування. Відомо, що перевірки провели в рамках кримінальної справи, яку розслідують відносно головного спеціаліста цього відомства. Його підозрюють в отриманні майже 100-тисячного хабаря. Начебто 41-річний чиновник вимагав винагороду від підприємців та обіцяв закрити очі на торгівлю без необхідних дозвільних документів. За ці ж самі гроші пообіцяв і відтермінувати демонтаж їхніх кіосків.
Замість доріг – суцільна багнюка. Вже кілька років мешканці мікрорайону Данилівка у Красногвардійському скаржаться на повну відсутність шляхів. Асфальту тут немає зовсім, а ґрунтовий шлях після дощів та снігу перетворюється на справжню смугу ж перешкод. На асфальтні дороги люди тут навіть не сподіваються, тільки просять у влади, аби бодай ґрунтові вирівняли грейдером і засипали щебенем. Втім, навіть цього місцеві чиновники досі зробити не спромоглися. І поки що це всі новини, які станом на цю годину встигла підготувати наша команда. Більше новин та подій у розвитку вже о 13-й, тож залишайтеся з АТР.